Депутати Львівської обласної ради скликають позачергову сесію. Вона відбудеться у середу, 16 лютого, о 10:00. І в фокусі буде найважливіше – чи готові підрозділи територіальної оборони, поліції, прикордонних загонів та медиків швидкої допомоги до надзвичайних ситуацій. На засіданні президії затвердили одразу дві дати. Наступна чергова сесія відбудеться 1 березня. Завтра ж депутати заслухають доповіді директора департаменту з питань цивільного захисту, начальника управління поліції на Львівщині та командира кадру 103-ї окремої бригади територіальної оборони. На підсилення захисту в області планують виділити 5 мільйонів гривень. Мова йде про виділення відповідно першого траншу фінансового ресурсу для посилення органів територіальної оборони Львівщини і виділення додаткових приміщень, які сьогодні необхідні для розширення структур і сил територіальної оборони Львівщини на базі 103-ї відокремленої бригади.